Профілактика витворчого травматизму і професійних захворювань. Такі головні мети семінару з уділом спеціалістів у сфері охови праці медустанов в області. Організатор – профсоюз работников охови здоров'я. Міроприємство проходить щогоди приміркаване до Сусвітного дня охови праці. Але сьогодні є ще одна нагода зустрітися. У 2018-му зафіксований рост витворчого травматизму серед медиків. 5 випадків супраць 2 у 2017 році. Ні у одним з їх нема вини наймальника. Ні один случай производственного травматизма не произошел по вине нанимателя. То есть это какие-то иные причины. К сожалению, ежегодно регистрируются несчастные случаи, произошедшие по причине противоправных действий других лиц. То есть в результате оказания медицинской помощи пациенты, как правило, которые находятся в нетрезвом состоянии, наносят вред здоровью нашим медицинским работникам. Также отрадно то, что уже второй год подряд у нас в Гомельской области не зарегистрировано случаев профессиональных заболеваний, связанных с производственной деятельностью наших медицинских работников. Під час семінару так само розгледіли інші питання охови праці у медустановах в області, а так само узнагородили лепших інспекторів.